Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – захист прав жінок. Підвищення активності юристок у напрямку захисту прав жінок. На таку тему відбувся сьогодні в Миколаєві круглий стіл. Організували захід Асоціація жінок-юристок України та Український жіночий фонд. А участь взяли жінки-юристки з різних структур та організацій. І сьогодні у нас в студії адвокатка, голова Асоціації жінок-юристок України, кандидатка юридичних наук Христина Кіт та адвокатка, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області Наталія Гнатуша. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Будь ласка, враховуючи тему сьогоднішнього круглого столу, чи можна вважати жінок-юристок в Україні і на Миколаївщині, зокрема, достатньо потужною силою для впливу на гендерні процеси? Будь ласка, Наталія, Христина. Безумовно. Я вважаю, що жінки-юристки, які працюють і розвиваються в місті Миколаїв, Миколаївській області, є потужною силою. І сьогоднішній наш круглий стіл, який зібрав жінок, які працюють в нотаріаті, адвокаток, суддів, студенток-юристок, до речі, було достатньо багато у нас. Також жінок, які працюють в юридичній науці, показав, що жінки здатні об'єднуватися і разом аналізувати стан захисту прав жінок в Україні і готові впливати на зміни, які є в тому числі в нас зараз в державі щодо і в частині законодавства, яке зараз змінюється, в частині судової практики. Наталія? Так, безумовно, я погоджуюся з Христиною, оскільки ніхто краще не зрозуміє жінку, ніж інша жінка. І ми маємо на сьогоднішній день дуже багато жінок-юристок, жінок-адвокаток, які, безумовно, готові ставати на захист прав інших жінок. І зараз демонструють фотографії саме з круглого столу, який відбувся сьогодні в Миколаєві. Давайте розглянемо докладніші різні ситуації. Паралельно ми будемо демонструвати матеріали з інфографіки з різних досліджень. А саме, з дослідження сучасне розуміння маскулінності, ставлення чоловіків до гендерних стереотипів та насильства щодо жінок, здійсненого Українським центром соціальних реформ на замовлення Фонду ООН в галузі народонаселення за сприяння Департаменту з питань міжнародного розвитку уряду Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Почнемо з сімейних стосунків. Дуже цікаво. Якою бачать ідеальну дружину українські чоловіки? Ось зараз ми бачимо, якою бачать ідеальну дружину українські чоловіки. Будь ласка, давайте прокоментуємо, так? Цікаво. Христиночка, Наталія, будь ласка. Так, цікаво, дослідження відображає справді той стан справ, який у нас зараз є, і ті стереотипи, які є щодо жінок. Жінка – це мати, господиня, та, що здійснює догляд за дітьми, обслуговує чоловіка. І це все відобразили ці дослідження. І в цих дослідженнях фактично абсолютно не йдеться про те, що жінка – це та, яка може розвиватися в кар'єрі, бути керівницею, бути власницею бізнесу. Тут не йдеться про те, що жінка є та, яка впливає на прийняття рішень. Виключно стереотип, який є в суспільстві, про те, що це жінка-мати обслуговуюча, людина, яка обслуговує. І це впливає в подальшому і на інші сфери діяльності, в яких задіяні жінки в Україні. Тобто ця інфографіка – це стереотип, який так. І досі панує в нашій країні, так? Так, вона показує, які є стереотипи в нашому суспільстві. Як суспільство бачить жінок, їхню роль в нас в державі. Наскільки готові наші чоловіки ділити з жінками щоденні хатні турботи? Чи готові ви, чоловіки, ділити з жінками щоденні хатні турботи? Як ви вважаєте, ось зараз ця інфографіка, і ми зараз побачимо, наскільки чоловіки готові. Будь ласка, ваші коментарі. Я Наталія. Думаю, що на сьогоднішній день дійсно існує такий стереотип в Україні, що жінка – це домогосподарка, і вона має займатися вихованням своїх дітей. І, безумовно, як на попередній інфографіці, так і тут, ми бачимо, що чоловіки не зовсім готові ділити оці
скажімо так, обов'язки, да, домашні спільно з дружиною. Відповідно, і звідти вони не бачать дружину, скажімо так, на високій посаді, не бачать її в напрямку розвитку кар'єрного росту, оскільки зазвичай вважалося, що жінка має, повинна мати таке місце роботи, де вона буде, наприклад, з 8 до 5 години. Так? І вперше, коли жінка або дівчина молода приходить на роботу, перше питання роботодавця – це чи має вона дітей, чи не збирається вона в декретну відпустку. І це все, власне, із цих стереотипів, да, коли кар'єру має будувати чоловік, має заробляти кошти, а жінка має поєднувати роботу і всю домогосподарську, да, діяльність, і ще й виховувати дітей. Втім, ці стереотипи складались століттями. Так, ці стереотипи складалися століттями. Зараз ми можемо сказати, що поступово вони руйнуються, поступово, але це досить повільно. У нас є чоловіки, які беруть відпустку по догляду за дитиною до 3 років. Так, у нас є чоловіки, які порівно з жінками розподіляють сімейні обов'язки, але їх ще є незначна кількість. І я би тут ставила більше питання, наскільки чи вони готові, а чи вони хочуть це розподіляти і ділити ці сімейні обов'язки. Безумовно, вони готові, вони мають аналогічно 2 руки, 2 ноги і здатність, так само, як жінки, прибирати, прати і прасувати. Тут стоїть питання, чи вони приймають рішення виконувати цю роботу, принаймні, за себе і за своїх дітей, яку вони мають робити. До чого це призводить? Я абсолютно погоджуюся з Наталією. У нас, до речі, дуже часто це стосується молодих дівчат, жінок, які завершують навчання, і вони йдуть влаштовуватися на роботу, і їх не беруть через те, виключно, що вони вийдуть заміж і за стереотипом роботодавця будуть виконувати ту хатню роботу, а не будуть приділяти увагу професійному розвитку. І саме те, що склалося в нас в суспільстві, коли тільки на жінку покладається хатня робота, призводить до того, що молодим жінкам доводиться на 200% викладатися на роботі і доказувати, що вони не просто хатня працівниця і жінка, яка виконує домашню роботу, вона є професіоналка, вона людина, яка є жінка, яка є експерткою тих чи інших питань. І тому, власне, на жаль, це ще у нас є, і тут потрібно працювати як із хлопцями, так і з дівчатами, так і з чоловіками, і жінками в напрямку розвіяння цих стереотипів, які є, для того, щоб зрозуміти, що ми всі маємо мати рівні можливості, як в професії, так і вдома, і виконувати рівноцінно обов'язки за доглядом за собою, хоча б, як мінімум. А скажіть, будь ласка, чи мають чоловіки рацію, коли розділяють роботу на суто жіночу і суто чоловічу? Нема в нас роботи, що суто жіночої, суто чоловічої. Це не лише чоловіки розділяють, це взагалі і жінки, і чоловіки. І нас так склалося, що це і жіночі професії, а це і чоловічі професії. Зараз потрошку це руйнується, оці всі межі, тому що людина має обирати роботу, рід занять, залежно від свого вподобання і своїх здатностей професійних. І в нас зараз є жінки, які, до речі, працюють на шахтах, у нас є жінки, які працюють водіями автомобілів, вантажівок, таксі, у нас є жінки, які працюють і виконують військовий обов'язок, є військовослужбовці, жінки-снайперки, жінки, які виконують ті професії, які колись вважалися чоловічими. Але зараз вони успішно виконують ці професії, навіть на рівні з чоловіками, і деколи набагато краще, тому що вони віддаються тому, що вони роблять, і роблять це професійно. Тому немає, мені видається, ми маємо відходити від цих думок і сприймати людину за її професійними якостями і здатностями, а не за її статтю, відповідно до того чи іншого роду занять. А скажіть, будь ласка, чи не втратять і чи не втрачають при цьому в такому прагненні до рівних прав жінки своїх жіночих рис, які притаманні лише жінкам? Ну, я не знаю риси, які притаманні лише жінкам. Я таких рис не знаю, тому що є риси, які притаманні людині, незалежно від її статі. Так? У нас, ну, я просто не розумію, про які ви риси говорите. У нас, наприклад, в суспільстві часто говорять, що материнство, наприклад. Материнство – це не риса,
це якби в, ну, якби природна здатність людини, так само і батьківство. Тобто в нас є, в нас діти потребують матері і батька, незалежно, тобто і, ну, і рівноцінно і матері, і батька. Такі риси, які говорять там ніжність, здатність до компромісів, ці так само риси характеру є і в чоловіків. Так? Тому тут навіть от вставлені до рис характеру, я думаю, більше психологи, фахівці, які займаються темпераментом, скажуть нам, що темперамент, риси характеру не залежать від статі, вони залежать від людини, її генетичних здібностей, від того, як вона народилася, як її виховували. Тому абсолютно від того, чи жінка, незалежно від того, якою роботою жінка займається, вона сама вирішує, якою вона хоче бути, так? Чи вона хоче користуватися косметикою, чи не хоче, чи вона хоче мати коротку стрижку, чи хоче мати довгу. Це її право вибору, абсолютно, незалежно від діяльності, якою вона займається. В Україні гендерне спрямоване насильство призводить щороку до загибелі близько 600 жінок. Це така трагічна цифра. Ці дані наводить фонд ООН в галузі народонаселення. Його фахівці навіть вирахували, що втрати нашої економіки від цих смертей складають 1,5 мільйона доларів. А якщо порівняти Україну з іншими країнами, як подолати це трагічне явище і чи можливо взагалі його подолати? Будь ласка. Ну, безумовно, я думаю, що починати треба працювати ще зі школярами, де розповідати їм про те, що таке гендерна рівність, що таке дискримінація, що таке домашнє насильство. Тому що проблема в тому, що багато людей в Україні, якщо це стосується домашнього насильства, та, а ті жертви, які загинули, я думаю, що 80-90% – це, власне, ті, які на побутовому, та, рівні страждали від домашнього насильства і потім вже стали, скажімо так, жертвами, то вони зовсім дуже часто не знають про те, що їхні права порушуються, не довіряють державним органам, соромляться про це говорити вголос і часто не звертаються за допомогою. Тому треба, щоб ті школярі, які ще навчаються, да, в школах знали про те, які права вони мають, що це є порушенням їхніх прав, і вчилися захищати свої права. І, безумовно, якщо говорити про дискримінацію, то теж в суспільстві дуже багато, навіть дорослих громадян, вони не можуть ідентифікувати цю проблему, зовсім теж не відчувають і не знають, що це дійсно є порушення їхніх прав. І я тут ще би хотіла доповнити. Будь ласка, Христина. Звичайно, що це подолати можливо, це неможливо зразу і одразу, але потрібно починати з розвіяння тих стереотипів, про які ми говорили спочатку. Так? Візьмімо, наприклад, жінок, які страждають від домашнього насильства. Часто вони не звертаються за допомогою, як сказала Наталія, і не шукають шляхів виходу через те, що вони традиційно виконували оцю домашню роботу, хатню роботу, домашню працю. Вони часто є економічно залежні від чоловіка, який бували ситуації, що забороняє жінкам, чоловіки, деякі забороняють йти на роботу, тому що кажуть, твоя справа – це виключно хатня справа і догляд за дітьми. І коли ця жінка страждає від домашнього насильства, вона, не будучи економічно незалежною, вона не може поїхати зняти собі житло, втекти від цього кривдника, захистити своїх дітей і їх утримувати самостійно. І тому вона часто залишається і роками терпить це домашнє насильство, внаслідок чого може бути і тяжкі ушкодження їй завдані, побиття і навіть і смерть. Та? Тому, коли ми будемо змінювати ось ці усталені, укорінені стереотипи щодо жінок і розуміти, що жінка теж має право бути економічно незалежною, має право на розвиток кар'єри, бути особистістю, мати свої права і сама вирішувати відносно питання, які стосуються її життя і її прав, тоді ці жінки будуть більш впевненіші в собі і питанням з домашнім насильством не буде таким трагічним і катастрофічним, хоча і буде, тому що паралельно потрібно працювати над тим, щоб кривдники розуміли відповідальність. Що якщо я вдарив або принизив людину, свою жінку вдома в присутності дітей, я маю нести суворе покарання за це, тому що насправді це є злочин відносно людини. І коли система судова і правоохоронна буде працювати так, щоб ці особи несли відповідальність, в тому числі кримінальну, бо з нового року домашнє насильство є злочином,
так, якщо в нас буде вже не одна така кількість справ, я думаю, що ситуація буде змінюватися і покращуватися. Тобто можна покращити цю ситуацію. Скажіть, будь ласка, в яких сферах суспільного життя жінки найчастіше зазнають утисків за статевою ознакою? Найчастіше зазнають утисків за статевою ознакою – це і професійна сфера. Безумовно, тому що ми вже про це говорили, що коли жінки йдуть працювати, особливо коли мова йде про керівні посади. Так, наприклад, якщо ми візьмемо ситуацію в сфері юридичній, та, у якій ми працюємо, де найбільше є жінок-юристок. Так? Жінок-юристок. Ви юристка і ви, Наталія, юристка, ви більш за все знаєте. Так, ми знаємо більше свою сферу, тому якщо взяти сферу органів державної влади, та, де працюють юристки, звичайно, там більше є жінок. Тому що в органах державної влади не настільки висока зарплата. Якщо проаналізувати на керівні посади, начальники відділів, департаментів юридичних, більшості це є чоловіки. Чому? Тому що це є влада, вплив на прийняття рішень, і це є більша заробітна плата і гроші. Якщо взяти, влада і гроші. Так, якщо взяти сферу юридичного бізнесу, то, наприклад, керуючими партнерами жінок лише є 17%. Та, це дуже маленька кількість. А якщо брати просто юристками, їх там є 70-60%. Адже керуючі партнери – це ті, хто приймають рішення, мають більший доступ до влади, впливу на розвиток компанії. Так? І там є більше чоловіків, і жінок не завжди туди допускають, тому що часто вони мають прийти через ті всі бар'єри і стереотипи, коли їм кажуть, а на що тобі стільки грошей, на що тобі така велика зарплата, в тебе є чоловік, який може тобі допомогти, а от моєму колезі-чоловіку треба більше зарплата, бо в нього дружина і двоє дітей, так? Хоча вона теж має двоє дітей і чоловіка, і теж хоче бути економічно незалежною, і теж має право на ту саму зарплату, за ту ж саму роботу. Нас не дивляться, що ага, ми разом виконуємо однакову роботу, і ми маємо мати рівноцінну зарплату. Нас на це не дивляться. Нас дивляться на те, що вона жінка, а він чоловік. І незалежно від того, яку вони роботу виконують, він має мати більше грошей, ніж вона. Ну і знову ж таки, ми повертаємося до тих стереотипів, коли ще багато людей вважають про те, що якщо це прокурор, то це зазвичай чоловік, да, жінка не може бути прокурором. Не може бути прокурором так, жінка. Так, безумовно. І дуже багато роботодавців, вони вважають, що жінка не може поєднувати, наприклад, високу посаду, да, і бути мамою там двох дітей. Навіть трапляються випадки, коли ж та жінка чи молода дівчина подає документи в аспірантуру, да, і запитують, як вона буде поєднувати виховання своїх дітей, да, і навчання в аспірантурі, ще й роботу. Хоча вона сама для себе обирає і сама для себе чітко розуміє, чи зможе вона справлятися з цими обов'язками і їх поєднувати. А чоловіку таке питання не задають ніколи. Да. А будь ласка, скажіть мені, власне мені, чи може бути жінка прокурором? Звичайно. Безумовно. Безумовно. І знаєте, в нас... До речі, я хочу вам сказати, що у зв'язку з тим, що у нас дуже мало жінок в силових структурах, дуже мало жінок в силових структурах, це призводить до того, що у нас дуже погана ситуація з захистом прав людини в силових структурах, так, що у нас є, часто застосовуються катування і тортури до осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі. Те, що у нас мало жінок-військовослужбовець, призводить до того, що у нас є дуже мало мирних процесів врегулювання різних конфліктів, які перебувають на військовій службі, ну, військовослужбовець і таке інше. І, до речі, Україна підписала резолюцію ООН «Жінки, мир, безпека» 1325, відповідно до якої зобов'язувалася ввести в силові структури більшу кількість жінок. Тому що це доказано, що якщо є жінки в силових структурах чи на рівні політики, на рівні прийняття рішень, то рішення, які приймаються, вони є більш соціально спрямовані, вони більше стосуються захисту прав людини, потреб людей. Так? І це не тільки в нас, ну, це не тільки в Україні може бути ця ситуація покращена. Це доказали і країни, наприклад, такі як Швеція, Швейцарія, де жінок насправді на силових структурах є багато, і питання захисту прав людини там на вищому рівні. А наскільки складно жінкам пробитися у сферах, які традиційно вважаються чоловічими? Ми вже говорили про це, але, наприклад, у професіях військова, ви щойно зазначили, Христиночка, і все ж таки, коли жінка бажає піти до силових структур, і іноді їй говорять, і не іноді, а частіше за все, що ось тут щось там писати, а зробити кар'єру – ні, неможливо. Так.
Так, неможливо, тому що її сприймають, як ми вже попередньо говорили, як виключно обслуговуючий персонал. Так, обслуговуючий персонал. Так, принеси, подай, заповни документи, а коли йде мова про те, що я хочу сісти за стіл переговорів разом з вами і мати вплив на прийняття рішень, це не сприймається, це просто стереотипно не сприймається, тому що думаю, що це і не її функція. Але це абсолютно є непрофесійно. Тому що жінки, військовослужбовці, жінки, які працюють в поліції, вони жінки з вищою освітою, які вчилися і здобували цю освіту. Це, до речі, ми бачимо результати дослідження так. Центру громадського моніторингу та контролю. Ось такі. До речі, зараз і в Національній поліції, і в Збройних силах України розробляються певні гендерні стратегії, коли говориться про те, що мають якомога більше заходів вживатися для того, щоб не були ось ці бар'єри перед жінками, для того, щоб не було дискримінації відносно жінок і приймали жінок виключно на службу з рахуванням їх професійних якостей жінок і чоловіків, так, а не через стать. І це є насправді професійний момент. До речі, в багатьох країнах, коли йде мова про прийняття на посаду, прийняття на службу, то розглядається резюме без зазначення статі. Тобто особи, які є конкурсна комісія, вона не бачить стать цієї особи, вона бачить виключно документи, заслуги, які свідчать про те, яка людина є професіоналом. І таким чином в багатьох країнах вирівнялася оця ситуація, коли жінок і чоловіків стало рівноцінно на посадах і в органах державної влади. Тому що приймали, не бачачи, хто є ця людина за статтю. А бачать в першу чергу, що це людина. Це людина, її резюме, її відзнаки професійні, тільки виключно по її професіоналізму. І не розглядають жінка чи чоловік. Так, і це призвело до того, що жінок справді стало на рівні з чоловіками на багатьох посадах. До речі, я хочу тут зазначити, що саме в системі безоплатної правової допомоги є стратегія гендерної рівності, так? І якщо говорити про центральний орган, це координаційний центр з надання правової допомоги, то очолює його чоловік, але в нього 4 заступника, із них 2 жінки, в тому числі жінка – перший заступник директора координаційного центру. Друзі, ще одна така окрема тема – це жінки в політиці. Mm-hmm. І, будь ласка, хотілося б її теж торкнутись. Скільки жінок в політиці і чому їх так мало, все ж таки, мало? Якщо брати український парламент, то у нас 12% так, жінок, і це є дуже мало, тому що держава Україна фактично 50/50 складається… Ось ми, Христиночка, бачимо… Так, 12%. Це, звичайно, бачимо ріст, так, порівняно ріст з попередніми роками. Але маленький. Але це маленький. Чому їх так мало? Ну, знову ж таки, тому що, буду повторюватися, та, я думаю, зрозуміло, тому що це традиційно вважалося на жіночою справою, це вплив до прийняття рішень, це мова про владу і гроші, і жінок не завжди туди допускають. Зараз жінок є більше, і є міжфракційне депутатське об'єднання по рівні можливості, де жінки, власне, показують, якщо проаналізувати кількість відвіданих парламентських засідань, які було парламентських слухань, то жінки там абсолютно на вищому рівні порівняно з чоловіками, жінки є більш активніші і пишуть нові законопроекти, які стосуються, власне, соціального захисту громадян і прав людини, вони більше до цього приділяють уваги. Але, на жаль, нас все-таки є 12%, хоча в Україні населення України складається фактично 50/50 жінок і чоловіків. Навіть жінок більше, за останніми даними, було, ніж чоловіків. І тому стоїть питання, чому нас так мало репрезентують в парламенті, адже ми теж хочемо бути почутими, і наші потреби жінок теж мають бути почутими, і ми хочемо, що їх озвучували наші колеги-жінки, наші потреби. Ну, все-таки їх є мало. І, до речі, останні вибори до Верховної Ради показали, що партії дотримуються порогу 30% оцих квот, 30%, які мають бути по списку жінок, але вони їх кладуть на нижній список, непрохідний абсолютно до Верховної Ради. Тому тут, власне, стоїть питання, якщо ми говоримо про квоти, які є щодо списків, то жінки і чоловіки мали би йти чоловік-жінка або навпаки, так? Для того, щоб жінки теж мали можливість пройти в парламент і мати вплив на розвиток країни, адже ми є теж частиною цієї держави. І саме про це ви і піклуєтесь, і сьогодні круглий стіл так. був присвячений саме цієї темі, щоб жінки якомога більше могли реалізовувати саме себе в різних сферах так. нашого життя і життя суспільство. Нашої країни. Ну і найголовніше, у нас залишається хвилина. Будь ласка,
Друзі, Христина, Наталія, з ваших уст, чи готові самі жінки захищати свої права? Ну, я хочу сказати, якщо порівнювати 10 років назад, так, 5 років назад, то ми відслідковуємо тенденцію щодо того, що жінки все ж таки з кожним роком все більше готові захищати свої права. Принаймні, я можу сказати зі статистики центрів надання безоплатної правової допомоги, так, якщо навіть 2-3 роки тому до нас взагалі не зверталися жінки, які страждають від домашнього насильства, то на сьогоднішній день, за останній рік, ми маємо понад 20 таких звернень в Миколаївській області і вже маємо понад 5 обмежувальних приписів, які винесені судом щодо кривдників. Тому, безумовно, ми багато про це говоримо, і жінки на сьогоднішній день починають все більше і частіше захищати свої права. Христиночка, так, жінки ваша думка. Готові захищати, стоїть виключно питання, наскільки ми готові їх підтримати в цьому захисті. Тому я, власне, звертаюся в більшості до колег наших адвокаток, юристок, бачити тих жінок, які потребують захисту, спілкуватися з ними, надавати їм правову допомогу, не бути байдужими і, звичайно, співпрацювати з журналістами і журналістками, які можуть висвітлювати актуальні питання захисту прав жінок, щоб ці жінки більше знали про свої права і були обізнані. Ну що ж, друзі, спасибі. Сьогодні стисло про захист прав жінок в темі дня ми говорили, а якою буде наступна тема дня, підкаже наступний день. На все добре.